2020 рік в житті отця Михайла Бігуна ознаменований кількома важливими датами. Днями він відзначив своє 70-річчя. Цьогоріч минає 30 років його душпастерської праці на парафії Святого Архистратига Михаїла в Калуші і всі 30 років був деканом Калуським Української греко-католицької церкви. А на Покрову його вітали з 47-ю річницею єрейських свячень. Вітаючи багаторічного духовного наставника парафії, нинішній адміністратор храму отець Іван Бігун згадав слова матері отця Михайла, яка завжди говорила, що навіть не могла подумати про те, що її син стане прикладом духовного служіння для чоловіків всієї родини, адже їхній рід дав Україні цілу плеяду духовенства. Пригадую собі, так як нині, уже покійну бабцю, вашу маму, котра за мене казала, я ніколи в житті не могла подумати, що він, так як той провідник, як той Авраам, за собою поведе і ще своїх братів. А так сталося, бо так судилося і так було угодно Богу. І навіть рідної сестри чоловік, який прийшов до їхньої хати, він побачив, що там панує Божий дух і вирішив також піти слідом за Богом. Того святкового дня, коли вся Україна відзначала ще й День захисника України, у храмі Архистратига Михаїла линули слова вітань і вдячності на адресу духовного воїна за його ревну віру, глибоку молитву, за добрі діла і любов до своєї рідної землі. Слова вітань отець Михайло приймав від місцевого духовенства, від церковних спільнот і товариств. І сьогодні вся громада дякує вам за ваші настанови, за ваші мудрі направлення. Бо ви в нас тут, як Авраам, що веде своїх синів і дочок до спасіння. Нехай Господь вас вознагородить, сториться, дай Боже прийшов сили, здоров'я, що нам багато років служили біля престолу у цьому святому винограду, що ви багато людей у сповіді настановляли на правильну дорогу. Новий рік вам, отче, здоров'я прожити і радуше всіх онуків відвінувати. У свою чергу отець Михайло Бігун подякував усім парафіянам за підтримку у роки його душпастерського служіння. Він вважає, що до духовного стану його привели Боже провидіння і батьківська молитва. Я дякую Богові на правду за дар священства та й батькам. Я дякую вам, дорогі брати і сестри, дякую за спільні молитви. Дякую за хліб, за сіль. Нехай вас Господь Бог благословить сториця. Нехай Матінка Божа, пречиста Діва Марія, завжди покриває своїм покровом, опором нашу новостраждальну Україну, наших воїнів, наших українців, наших парафіян, духовенство. А в той час до небес зноситься величальна многая літа.